Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут». Бути в курсі усіх змін та нововведень в цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтеся анонімно до нас. Це «Медексперт». Привіт, друзі! Час підбити підсумки подій, які відбулись в медицині цього тижня. Ми, як завжди, обрали лише найактуальніші. Тому вже за мить розповімо вам про таке. Чому після 30 у жінок з'являються ризики появи доброякісних пухлин міом? Як не сплутати осінню алергію з застудою? Наступний етап перформування медицини. Що зміниться? Міома матки. Ця проблема чи не найпоширеніша серед усіх гінекологічних захворювань у жінок після 35 років. Проте пацієнтки можуть навіть не здогадуватись, що у них розвивається ця патологія. Разом з тим, організм завжди дає нам знати, коли відбувається щось не те. Отож, на які ознаки необхідно звернути увагу, щоб не запускати розвиток цього захворювання, ми вам зараз розповімо. У нормі в жінок гемоглобін повинен бути від 120 до 150 грамів на літр. Якщо цей показник набагато нижчий, у пацієнта діагностують анемію, тобто малокрів'я. Марія потрапила у лікарню з показником 72, і, як виявилось, причиною всього була міома, про яку пацієнтка навіть не здогадувалась. До лікаря я звернулася з симптомами, у мене була дуже сильна анемія, а також маткові кровотечі. Тобто в мене місячні були досить сильні, досить обільні і просто була анемія, вже знесилена була. Такі кровотечі у Марії тривали близько 5 років. Щоб виправити ситуацію, жінці була необхідна операція. Лікарі вирішили, що швидше за все це буде гетероскопія, тобто забирання самої фіброміоми, не чіпаючи внутрішні органи, жіночі внутрішні органи. Я рада, що зробили операцію порівняно небольовим шляхом, тобто тільки забрали фіброміому. І цей випадок не рідкість, зазначають лікарі. Такі доброякісні утворення зустрічаються у 30% жінок. Пухлини матки, які в віці після 35-40 років мають тенденцію до росту, які є чинниками, які призводять жінок на операції, на видалення пухлин, доброякісні. Деякі клітини матки починають дуже інтенсивно ділитися, відбувається проліферація, тобто наростання цих клітин, і утворюється доброякісна фіброміома. Якщо її розміри малі, вона може й не спричиняти дискомфорту. Та якщо ці утворення досягають великих розмірів і починають тиснути на матку, пацієнтка може відчувати біль та інші неприємні симптоми. Характерні вони тим, що можуть бути дуже рясні місячні. Рясні, болючі, а коли жінка втрачає багато крові. Крім того, місячні ці можуть бути і поза менструацією. Все залежить від розмірів, локалізації, напрямку і росту фіброми. Основною причиною виникнення міом є гормональний дисбаланс. Вони можуть бути розміщені під слизовою матки і, відповідно, деформувати саму порожнину матки. Наприклад, як оця от фіброміома, так, тут добре показано, ось тут, в різних місцях. Для цих міом характерно дуже рясні кровотечі і незначний біль. Трапляються випадки, коли міома зникає самостійно в період менопаузи. Але зазвичай вона поступово збільшується і тоді без лікування не обійтися. Не всі міоми підлягають оперативному втручанню. За міомами можна спостерігати, коли вони невеликих розмірів, коли вони не приводять до великої крововтрати, коли немає больового синдрому, скажімо так. Їх можна лікувати медикаментозно. Якщо консервативна терапія неефективна або діагностована міома великого розміру, проводиться порожнинна чи лапароскопічна операція з видалення матки. Але зараз такі операції виконують із збереженням органу. Консервативна міомектомія, як я сказала, лапароскопічним або лапаротомним способом, коли вилучаються міоматозні вузли. Гістероскопічна – це коли з допомогою гістероскопа і електропетлі вилучується, зрізається ця міома
і емболізація маткових артерій. Це є консервативні операції, які це органозберігаючі операції. Найсучаснішим методом лікування міом вважають емболізацію маткових артерій. Суть цього методу полягає в тому, що кожна міома має свій окремий пучок судин, який постачає її кров. І суть емболізації полягає в тому, щоб перекрити оцей пучок кровопостачання, щоб міома перестала рости, і вона буде поступово зменшуватись в своїх розмірах. Таке захворювання може негативно впливати на вагітність, зокрема, спричинити недоношування або припинення розвитку плода на ранніх термінах. Тому не ігноруйте будь-які симптоми і, звичайно, не забувайте про профілактичні огляди у гінеколога. Ми вже розповідали вам про зимовий, весняний і літній сезон алергій. Зараз на дворі вже осінь, а з нею з'являються і свої алергени. Та яка б пора року за вікном не була, симптоми завжди залишаються неприємними. Як знати, що лікувати, коли з'являється нежить, кашель та загальне нездужання? Застуду чи алергію? Розібратись у цьому допоможуть наші спеціалісти. Коли імунна система організму помилково сприймає пилок як небезпечну речовину, вона починає виробляти антитіла. Вони атакують алергени, що призводить до вироблення гістаміну. Потрапляючи в кров, він провокує ознаки алергії. Восени теж є свої алергени, які саме в цей період починають активно розмножуватися. Зараз в осінній період у нас ще йде третя частина цвіту, осінній такий поліноз, це називається реакція на осінні трави. І люди, в яких, допустимо, цей поліноз осінній є первинний, вони можуть це сплутати з симптомами простудних захворювань. Найчастіше такий поліноз провокує відома алергікам амброзія. Майже 80% пацієнтів реагують на пилок цієї рослини. Процес її цвітіння може тривати аж до початку жовтня. Коли закінчується сезон природнього пилкування, цвітіння цих рослин, ми можемо з кінця жовтня, з середини жовтня починати специфічну імунотерапію, алерготерапію, щоб підготуватись до наступного сезону. При вогкості швидко починає розмножуватися цвіль, яка може бути не тільки у приміщеннях, але й в купі опалого листя. 60% осінніх алергіків можуть навіть не здогадуватися, що їхній організм може реагувати саме на цей вид алергенів. Контактувати ми з ними можемо бути в приміщеннях, в будь-яких приміщеннях, не лише в підвальних приміщеннях, де активно працюють система кондиціонування, коли не міняються фільтри, ризик інфікування і ризик провокації алергії грибками, які є в фільтрах, навіть дуже високі. Також з приходом морозів люди все частіше залишаються вдома і все менше гуляють. І саме такого періоду чекає пиловий кліщ, який викликає алергію на домашню пилюку. Побутові кліщі, тобто кліщі, які живуть в порохах, вони дуже активно починають розмножуватися, власне, восени, коли є тепло і волого, то для них дуже комфортні умови. І можуть тоді загострюватися такі захворювання в людей, як алергічний рініт або бронхіальна астма. Ми вже неодноразово згадували у наших сюжетах і про холодову алергію. І забувати про неї не варто, адже сезонності вона не має. Реакція на холод, причому це не мусить бути мінус 20, це може бути і плюсова температура. В кожної людини різний може бути поріг, на який вона може зреагувати. Може бути просто холодний вітер дуже і плюсова температура, і людина може давати такі алергічні реакції на холод. Хоча симптоми алергії дуже схожі на ознаки застуди, відмінності між ними все ж є. В першу чергу, коли ми говоримо про алергічні респіраторні прояви, має місце виражена закладеність носа, часте чихання не 2-3 рази, а до 20-30 разів, ну так банально кажучи. Наступне – це сфербіж слизової носа, сфербіж слизової очей. Якщо ці симптоми в нас йдуть без температури і вже пройшов тиждень, а вони і далі є, значить я би казала задуматися, чи це не алергія, і звернутися до лікарів. У порівнянні з іншими видами алергенів у холодової симптоми відрізняються.
найчастіше проявляється тим, що з'являється така висипка по типу кропивинки, або просто зудить шкіра, або є висипка, або почервоніння. Навіть буває в людей такі симптоми, коли не тільки на вулиці в холодну пору року, а коли, наприклад, беруть з холодильника якісь там продукти і починає зудіти шкіри, такі піхорі утворюються. Щоб алергія вам не надокучала, насамперед намагайтеся уникати подразників, які її спричиняють. А якщо ви знаєте, що організм реагує на них, обов'язково перед кожним сезоном звертайтеся до алерголога, який допоможе уникнути неприємних симптомів. Ще більше не менш цікавої та корисної інформації зі сфери медицини ми розповімо вам коротко у нашому дайджесті. Залишайтеся з нами. Менінгококова інфекція забрала життя хлопчика. 9-місячну дитину з симптомами гострої респіраторної інфекції, температурою та блювотою госпіталізували у Львівську інфекційну лікарню. Врятувати дитину не вдалося. Наразі з'ясовують, з ким дитина контактувала, і будуть робити відповідні обстеження. Додамо, що інфекція передається повітряно-крапельним шляхом і за симптомами нагадує застуду. Переносниками хвороби можуть бути абсолютно здорові люди, у яких немає жодних симптомів. Тому при найменших підозрах слід звернутися до медиків. Вакцинація 2019. МОЗ України опублікувало новий календар щеплень, за яким дітей будуть вакцинувати один раз у 3-5 років. Повторну вакцинацію 7 років тепер робити не будуть. Окрім того, наступну дозу вакцини від гепатиту Б маля тепер буде отримувати у 2-й місяць життя. Нагадаємо, що обов'язковими є щеплення проти гепатиту Б, туберкульозу, кору, краснухи, паротиту, дифтерії, правця, коклюшу, поліомієліту та гемофільної інфекції. Відкрита медреформа. Національна служба здоров'я України спільно з Міністерством цифрової трансформації запустили сучасний онлайн-сервіс. За ним пацієнт зможе обрати собі сімейного лікаря, побачити його завантаженість та оцінити фінансовий стан амбулаторії. Спеціалісти зазначають, що цей інструмент надасть достовірну та відкриту інформацію про стан проведення медреформи в Україні. Додамо, що з наступного року запрацює програма медичних гарантій для всіх українців. Там буде представлений перелік безкоштовних медичних послуг, зокрема послуги первинної амбулаторно-поліклінічної, стаціонарної, а також екстреної паліативної медичної допомоги та реабілітації. Нові зміни вже скоро. Реформування вторинної ланки та екстреної медицини, платні непрофільні виклики швидкої, штрафи та нагороди для лікарів, об'єднання двох львівських лікарень та безкоштовна діагностика. І це ще не повний перелік того, що планують реалізувати у 2020 році. Отож, дивимося і слухаємо. Хоча більшість українців вже підписали декларації з сімейними лікарями, зарплатня медиків підвищилася у декілька разів і майже усі лікарні уклали договір з НСЗУ, первинна ланка все ж не досягла поки що бажаних результатів, зазначають спеціалісти. Тож з наступного року українську медичну систему продовжать реформувати. Для пацієнта однозначно має змінитися якість і обсяг надання медичних допомоги. Пацієнт не має платити за лікування, пацієнт не має купувати медикаменти в лікарню, пацієнт має отримати якісну медичну допомогу і доступну як фінансово, так і в радіусі там доїзду, добирання. Суттєвих змін в організації лікарів не буде, зазначає очільниця обласного департаменту охорони здоров'я. Все буде залежати від кількості пацієнтів, яких вони будуть обслуговувати, і від якості роботи самих медиків. Стаціонари будуть оплачуватися за двома тарифами. Знову ж таки, глобальний бюджет – це авансом, що дасть Національна служба здоров'я України. Це приблизно 60% від того бюджету, який є був у 2018 році. Пріоритетні пакети надання допомоги – це акушерство, тобто там високі коефіцієнти будуть, це акушерство, це інфаркти, інсульти, онкологія, паліативна допомога і реабілітація. За неякісне лікування білих халатів штрафуватимуть. І навпаки, за відмінну роботу будуть нагороджувати. Пацієнт, якого там 100 разів звертається до екстреної медицини, щоб полікувати гіпертонічний криз, то такий сімейний лікар буде мати штрафні санкції. Знову ж таки, бонуси НСЗУ буде платити, якщо планує, можливо, не з 20-го року, а з 21-го. Сімейний лікар повинен оглянути пацієнта і прийняти рішення, чи потребує він стаціонарної допомоги. Видачу скерувань планують зробити в електронному вигляді, але якщо людина самостійно захоче обрати іншого військового спеціаліста, вона має право це зробити. Законом передбачено, що ті послуги, які не будуть входити в пакет, або якщо ви хочете дійсно не за скеруванням, а обрати собі того, кого ви вважаєте, відповідно до затвердженого тарифу, ви зможете, так принаймні сьогодні декларується.
Зміни відбудуться і в фінансуванні акушерської допомоги та інших напрямків медицини. Перше – це комунальні всі видатки, друге – це будинки дитини, це патоанатомія, це судово-медична експертиза, тобто ті речі, які не попадають в програму, це частково так виглядає, психіатрія буде, ну і зовсім не зрозуміли поки що питання стоматологію. Повноцінно фінансуватимуть і екстрену меддопомогу, натомість відмінять обслуговування культурних заходів, мітингів та інших подій. Встановлений буде тариф за виклики, точно не буде оплачувати Національна служба здоров'я України, наприклад, обслуговування службою екстреної медицини, перевозок між лікарнями, так звану роботу медичного таксі. Тому кожна лікарня має мати в себе свій транспорт для того, щоб цю роботу робити. Окрім того, планують реорганізувати дві львівські лікарні. Якщо облрада погодить, то Західноукраїнський дитячий медцентр і обласний Охмадит об'єднають. Ідея наша – створити потужний регіональний центр медицини дитинства, приєднавши до онкології дитячої Західноукраїнського центру Охмадит. І паралельно ми розпочинаємо процес проєктування, згодом будівництва нової сучасної дитячої лікарні, яка, власне, в яку перемістити всю цю структуру, коли буде сподобна нова лікарня. Повноцінно продовжитися реформування медицини повинно з 1 квітня наступного року. Такі плани МОЗу. А з жовтня лікарі почнуть подавати документи, щоб контрактувати себе в Національну службу здоров'я України. Якщо вам разом з нами цікаво слідкувати за медичною реформою та усіма змінами, які відбуватимуться, не забувайте вмикати нас на телеканалі «Правда тут Львів». З вами була програма «Медексперт» і я її ведуча Галина Давидюк. Бувайте!